Вітаю, друзі! Я Анатолій Якименко і поруч зі мною Назар Мухачов. Назар, добре, вітаю! Дня. Давно ми з Назаром не бачилися і вирішили скористатися нагодою і обговорити останні події, останні новини. Будемо говорити про відставки і призначення. Почнемо з відставок, з Олексія Резнікова. І потім про можливе призначення Резнікова послом. А також обговоримо кандидатуру, чи я так розумію, що це вже доконаний факт. Умєров, міністр оборони, так? Єдине, що процедурно це призначення має відбутися наступного тижня, наскільки мені відомо. Але це вже доконаний факт, про це вже всі депутати сказали, вже Арахамія про це говорив. Тому... У мене перше запитання до тебе. Скажи мені, будь ласка, чому так довго тягнули з відставкою Резнікова? Це якось пов'язано з візитом, який планується до Сполучених Штатів Америки, наскільки я чув? Планується візит Зеленського до Сполучених Штатів Америки? Ну, за те, що планується візит, говорили, але я особисто не думаю, що ця відставка пов'язана саме з тим візитом. Резнікова відставляти, і не просто відставляти, а брати під слідство, треба було вже давно. Міністр, який публічно засвітився в публічній брехні, брехні щодо закупівель на десятки мільярдів гривень. Ну, він вийшов, сказав, яйця там, ой, ви неправильно зрозуміли, це не в штуках, а в кілограмах, там ще щось, а потім виходить Держаудитслужба і каже, ні, це таки в штуках, тому що є держстандарти, відповідно до яких закуповується. Це просто як один із прикладів. Я взагалі вважаю, що в країні, яка воює, міністр оборони, який горить на таких закупівлях, він зобов'язаний зразу йти в відставку і зразу повинні порушуватися кримінальні справи. Але його не звільняли, чим Володимир Зеленський показав, що Резніков для нього свій, це перше. Ну і він рішає правильні питання, він разом зі своїми заступниками. І от, власне, пройшов певний час, і от зараз ми чуємо, що відбувається його відставка. В якості покарання традиційного вже для української влади його відправляють послицею у Британію, так сказали. Посланцем? Ну, я вживаю слово «послиця», зважаючи на попереднє призначення в Болгарії, на діяльність нашого, прости господи, посла в Сполучених Штатах Америки. На превеликий жаль, причому в нас в ключових країнах, а власне з США і Британія, це ключові наші партнери і за кількістю, і британців взагалі. Основний лобіст наших інтересів в плані передачі танків, в плані передачі літаків, в плані навчання наших пілотів. Якщо детально відслідковувати, хто і як це продавлював на міжнародній арені, щоб ми це отримали, ну навіть от по танках виключно там згадати, як поступово в дипломатичних діалогах дійшли до того, що Шольц сказав, добре, ми передамо свої сучасні танки після того, як хтось ще передасть. І Британія, довівши Шольца до такого стану, зразу сказала, все, ми передаємо першим. Ну, приблизно так, це я спеціально свідомо спрощую. А Резнікова відправляють у відставку через те, що він стягнув величезну кількість негативу. Цей негатив треба певною мірою перепалити, і перепалити в першу чергу електорально. Чому електорально? Тому що зараз повним ходом вже йде підготовка до виборів. І якщо вони встигнуть узгодити всі процедурні моменти, то є досить висока ймовірність, що вже наступної весни вони спробують провести вибори до парламенту. Для цього, власне, «Слуга народу», я так думаю, політтехнологічно хоче показати, провести імітацію очищення. Цар хороший, бояри погані. Цар набрав нових бояр, долучив до себе там відомих волонтерів з умовного глобалістичного пулу ще когось. Ну і, відповідно, зараз від найбільш одіозних, тих, хто стягнув на себе багато негативу, треба позбутися. Ну і, відповідно, Резніков тут, на мою думку, ну, це очевидно, це запит, це купа скандалів, закупівлі, це відкрита брехня, тому це очевидний кандидат. Прикро, що кандидат на посли, і швидше за все його закріплять, ну, тобто таки буде призначено, тому що, як на мене, він вже давно мав би сидіти в СІЗО. Ми зараз дійдемо до Резнікова і поговоримо про те, чи Британія прийме його. Але, дивись, на твою думку, а хто замовляв всі розслідування по Резнікову? Тобто,
Удари наносилися, переконувалися, що ці удари недостатні, і продовжували діяльність, дійшли від яєць, дійшли до курток, які виявилися не зимовими, літніми і так далі. А чому? Ну, якби, невже куртки виявилися там останньою кратою? От, мені здається, що у нас вони настільки товстошкурі, і вони могли ще 3 роки якби, дискредитовувати Резнікова, але щось сталося більш серйозніше і важливіше, тому я, власне кажучи, запитав тебе щодо... Підхід до виборів. Вони вже готові. Це не візит, ти вважаєш, це не візит. Це 100%. Ну, я впевнений, принаймні, в цьому, що це не візит. Це підготовка до виборів. Ну, а гаразд, ти вважаєш, що суспільством буде це все зараховано як боротьба з корупцією і нівелювання цього накопичого негативу, відправлення не в тюрму, а по словам в Британію. Суспільство це ковтне і зарахує Зеленському. Суспільство дуже різнорідне. Споживачі зеленого телемарафону чи телемарафону імені Володимира Зеленського, вони здатні це проковтнути. Тобто, треба розуміти, що в нас, на превеликий жаль, суспільство доведено до стану, коли дуже багато хто мислить виключно емоціями, а не раціонально. І ми це можемо бачити в багатьох випадках. Тому, на мою думку, політтехнологи, які знаходяться десь глибоко і далеко за спиною Зеленського, з якими, напевно, контактує Єрмак, вони зрозуміли, що серіал про Голобородька «Слуга народу» спрацював, і вони зараз свою політичну кампанію будуть вести в рамках «Голобородько 2.0». Також буде дуже багато обіцянок, дуже багато популізму, і ну, треба ж показати, що відбувається якась боротьба, як же ж весна прийде, сажати будемо, щось там обіцяли. Ну тут не сажати, але відставки. І відставок, швидше за все, буде багато. Підозрюю, що можуть достатньо показово пройтися навіть по комусь із депутатів від «Слуг народу», кого буде не жалко. Можливо, Миколу Тищенка, відомого Колю Оболонського, буде не жалко, причому останні коментарі і те, що його в скандалі з цими кол-центрами згадувала Мосійчук про цей скандал в інтерв'ю з Зеленським. Це, в принципі, показник, що якийсь удар показовий по такому достатньо одіозному персонажу може відбутися. Ну, гаразд, давай перейдемо до Британії. Як ти вважаєш, у тебе є якісь дані? Яка очікується реакція британців на призначення Резнікова до них послом? Вони не розцінять це як знак неповаги, або навіть зневаги, плювок в обличчя? Я думаю, що британці – це найбільш древня дипломатія світу. І я думаю, що в них немає жодних ілюзій стосовно того, хто керує Україною. Але є зараз війна, є український народ, в якого є, на жаль, зараз саме така влада, і тому вони змушені з тою владою працювати, тому що з точки зору геополітичних інтересів вони зацікавлені, щоб Україна вистояла. Тому що це співпадає з їхніми інтересами, в першу чергу. Не тому, що вони там нас феноменально люблять. Просто наші інтереси, на мою думку, в середньостроковій, принаймні, геополітичній перспективі достатньо сильно співпадають. І тому британці будуть працювати з будь-ким, хто, власне, буде знаходитись при владі в Україні, тому що такі умови, ну і зрештою, не вони нам Зеленського вибирали. Ну і відповідно, якщо Зеленський присилає Резнікова, і знову ж таки Резніков має дуже велику кількість дипломатичних контактів, оці всі візити в рамках Рамштайну там, і так далі. Ну, тобто з ним всі контактували, всі з ним віталися, навіть вже і після тих скандалів, ну, бо не могли інакше, відповідно, зараз зробити його нерукопожатним. Ну, я вважаю, що це мало ймовірно, і знову ж таки тут питання, а для чого це британці? Ну, прийшлють не Резнікова, а когось іншого. Ну, ясно. Інших варіантів там, якби, не буває. Слухай, спало на думку ще одне запитання. Я не знаю, чи ти читав реакцію Олексія Арестовича на відставку Резнікова. Я навіть не стримався і перепостив, поширив. Дуже короткий допис. Приблизно, я своїми словами передаю, Резніков один з найкращих і навіть професійніших
міністрів оборони, якого я знаю, тобто Арестович, і якби не він, ми б не знати, якби виходили з цієї складної ситуації. Крапка. І мене навіть запитали, це взагалі ну, жарт, це якась інтелектуальна провокація. Тут в чому все питання? Якщо такий чудовий, прекрасний Резніков, то виникає запитання, а хто ж такий підлий і нікчемний, який відправляє його у відставку? Невже це український народ? Я чому задаю це запитання? Тому що ну, Арестович заявив там, 3 тижні тому на одному корпоративчику, такому параполітичному, що він йде в президенти. Так, так. І тут дуже багато таких от, якби, знаєш, ну, питань до людей, які будуть претендувати на владу від Офісу Президента. Тому що Арестович, ну, ми розуміємо, я думаю, що все ж таки він отримає ярлик на участь від Єрмака. Звичайно. Так, і тут взагалі на що розраховують в електоральному, ми ж говоримо зараз про вибори, на що ці люди розраховують, коли вони вихваляють і захищають людину, яку нібито незаслужено звільнили з посади міністра оборони, такі якісь гади дотиснули. І вони ж на вибори йдуть, якби це просто там експертна думка, замовлення, ну... Я думаю, що у Арестовича було занадто багато бойових виходів і можемо списатися на якусь контузію. А якщо серйозно, то Арестович йде на вибори, очевидно, це узгоджено з Єрмаком, очевидно, в нього немає прицілу на вибори президента. В нього є приціл на заведення фракції, взяти більшість в парламенті, в новому парламенті. Слуга народу самостійно не зможе, бо складні обставини, і коли почнеться передвиборча гонка вже відкрита, коли всі почнуть говорити про Чонгар, про білоруські дороги, про Гостомельський аеропорт, який залишили голим, і ще про дуже про величезну кількість смертей, в тому числі серед тероборони. Ну, дуже велика кількість правди полиється в бік Зеленського, і відповідно, очевидно, що більшості в Верховній Раді не буде. Тому ті, хто будуть підконтрольні сірому кардиналу Єрмаку, будуть двома колонами. Одна колона – це буде модернізований, оновлений «Слуга народу», а інша колона – це ті, хто повинні підібрати голоси ОПЗЖ, підібрати голоси промосковських громадян, які голосували за «Слуг народу». Такі також є. Ну і плюс Арестович медійно впізнаваний, є псевдонедоінтелектуали, які там, ну він же ж правильно говорить, там, особливо ці всі речі, де він нападає на українську культуру. Зібрати ці всі голоси, в принципі, для фракції цього має бути достатньо. І в результаті дві фракції по всіх ключових питаннях синхронно будуть голосувати під диригентством Андрія Єрмака. Гроші на той проєкт Арестовича, я впевнений, що крім Єрмака і тих, з ким він контактує, ще і Ахметов спокійно готовий виділити. І той же ж Мураєв, по якому там зараз кримінальні справи є, але якщо ми згадаємо там окремий ефір був, як Мураєв реагував на заходження в студії саме Арестовича, о Боже, кого я вішу, там ще щось, це ж дуже цікаво, на задньому плані камери попало. Я не бачив цього ефіру. Добре, давай перейдемо до призначення, до нового, поки що не затвердженого міністра оборони, пана Умерова. Ну, пан Умеров, в моєму розумінні, це Рішала з глобалістичним транснаціональним присмаком, тобто він зав'язаний на так званих грантожерів, чи соросят, як їх ще називають. І його не просто так було поставлено на керівництво фонду держмайна під час війни. Ким же ж він був керівником? Ну, він десь на посаду. Я взагалі, для мене це невідома людина, ну, в принципі, немає нічого дивного. Фонду держмайна України. Ні, тому що зараз до цього, ну, тобто до вчорашнього дня я нічого не чув про Умєрова. Ну, це люди, які в тихому болоті так, спокійно так дерибанили, роздержавлювали залишки того, що ще залишалося у власності України. Ти можеш сказати, звідки ця людина
взялася? Чим займався? 5 років назад, 10 років? Ні, я детальні його біографії поки що настільки ще просто руки не дійшли вивчити, але точно можна сказати, що він належить до оцього грантожерського пулу, бо він з ними дуже багато контактував і під час каденції Порошенка також. Я навіть пам'ятаю там спільні зустрічі, якусь так, я представляю. Він співпрацював і активно обслуговував інтереси Петра Олексійовича. Наскільки от мені стало відомо? Я не думаю, що це прям такі інтереси Петра Олексійовича, хоча, очевидно, там в якійсь частині співпадання було. Тут мова йде в першу чергу про відстоювання інтересів так званих глобалістів транснаціональних. І зараз, під час війни, коли відбувається тотальний розпродаж України, а з 1 січня 2024 року вже іноземці, корпорації офіційно зможуть закуповувати нашу землю і надра. Ну а зараз повним ходом йде прихватизація залишків промисловості, формуються наглядові ради при енергоатомі, так звана реформа «Укроборонпрому» з подальшою трансформацією в акціонерне товариство і таким самим розпродажем, і так далі, і так далі. Вони просто процедурно, крок за кроком, пробують роздерибанити все. Людина, яку в існуючій системі призначають на такі посади, це людина в дошку своя. Ні, тобто просто більше того, вона не просто дошку своє, та розшифровувати. Вона аферист. Безумовно. Тому що перепустка в це професійне середовище, це повна відповідність високому статусу афериста. Ну тобто, це людина повинна бути, яка займається по суті таким масштабним викраденням, але викраденням політико-економічними методами. Вона повинна бути глибоко аморальною і глибоко антиукраїнською, в моєму розумінні, з точки зору цінностних категорій. Тому, власне, ну, я не знаю, кого могли призначити, можливо, навіть призначення, я вже в своєму ефірі казав, можливо, якби українську Шапокляк Верещук призначили на це місце, то це було б, можливо, і не гірше, ніж у мер. Що тобі відомо про зв'язки Умєрова з Туреччиною, з Ердоганом і його як це сказати, асоційованість з... Про це написали, Турецькими спецслужбами, так. Написали в першу чергу якраз ЗМІ, які фінансують, щедро фінансуються грантами. Мені ці зв'язки, перше, невідомі, і друге, вони принаймні частково виглядають нелогічно. Тому що Ердоган знаходиться в протистоянні з глобалістами транснаціоналами. І через те мені здається, що це спроба, так би мовити, перекинути відповідальність, відвести людей від суді, щоб люди не розуміли того, що відбувається. Заплутати остаточно. Так, ну у нас є величезна кількість так званих грантоїдів, які за антимосковською риторикою почали виглядати нібито патріотами. І багато хто з людей зараз вже почав прозрівати, ну антимосковська риторика – це добре, там курси мови влаштовують, за екологію борються, але при тому водночас організовують весь розпродаж України. Ну так, так. Ну і не тільки ці насправді речі, там багато є нюансів, навіть, до прикладу, по реформі медичної служби в Збройних силах України. Там досить велика, виникає зараз певна проблема, і, можливо, я ближчим часом запишу кілька інтерв'ю з військовими медиками, тому що в них там між скажімо так, медиками ще старої радянської школи і тими речами, які нав'язують, ну, виникає певний конфлікт. Навіть так. Але це окрема тема, і я хотів би, щоб тут говорили саме фахівці медики, бо я не настільки. Скажи мені, а взагалі, я так розумію, що цей весь пул татарських представників, Жумаділов, який працював в державному підприємстві, медзакупівлі і так далі, вони якимось чином пов'язані з Умєровим, з глобалістами. Я ж тут роблю акцент не на татарськість, а на глобалістів. Ну, ті, хто займалися закупівлями, це ж закупівлі при Уляні Супрун, в
Ну, тоді вони не могли не бути з не може Маділов це людина, яка була, в принципі, так проводила. Тут саме треба звертати увагу не на національність, ну і знову ж таки національність там потрібно глибше розбиратися, хто і хто насправді. А тут потрібно розбиратися в першу чергу по групах впливу. Якщо ми говоримо про людей при влянні, я чому підняв в цей момент, тому що у нас є, мені здається, хибна точка зору, що це ну, татари мають квоту в органах державного управління. Але тут не татари мають квоту. Тут глобалісти мають квоту і використовують татар, представляючи це все як якась ну, позичка на сменшині. Саме татарське питання в Україні, воно насправді набагато складніше, тому що до цього часу, до прикладу, є рішення їхніх всенародних зборів, рішення 90-го року про те, що татари мають рухатись до створення своєї держави. Це рішення не скасоване, тобто не автономія в складі України, а створення своєї держави. Причому президент України Віктор Ющенко, коли до нього прийшли татари говорити, він про це їх запитав. А ви скасували це рішення чи ні? То чого ви хочете від мене добитися, якщо це рішення суперечить інтересам українців, там і Конституції України банально. Але татари борються за своє виживання, і вони стукають активно в усі двері на рівні всіх міжнародних організацій і так далі. Ну і відповідно, очевидно, що глобалісти через ці двері також заходять, а в обмін на це якось татарам стараються допомагати. Тобто це, ну, якби, це певною мірою природна реакція, і тому тут їх за таке критикувати, я вважаю, що не можна, бо ну, це виживання їхнього народу. В них ситуація набагато складніша. Інша справа, що ми не повинні поступатися інтересами українців на противагу будь-якій із національних меншин. Гаразд. Ми ніби все обговорили по призначенню ще заставках. Можна ще згадати ну, на місце Умерова фонд державного майна. Йде Ольга Піщанська, яка очолювала антимонопольний комітет України. Цікавою деталлю пані Піщанської є те, що її сестра є директором італійської фірми, яка доглядає за вілою Зеленська в Італії. Ну, Зеленський дуже послідовний, він казав, що кум'явства бути не може, але призначив Івана Баканова свого. Ні, а почекай, коли кажеш про кум'явство, ну, я завжди запитую, що при чому тут кум'явство? Що у нас іудеї почали хрестити дітей. Мені дивно, коли звинувачують Єрмака, звинувачують там Резнікова чи ще когось представників виконавчої гілки влади і так далі в кумівстві. Я кажу, а з яких пір вони почали хрестити дітей? Хто кому хрестив дітей? Зеленський Єрмаку? Єрмак Резніков? Ну, наскільки я розумію, то Баканов хрестив Зеленського. А, ось так. Наскільки це так? Ну, хоча, я не знаю, це така у мене іронія, тому що це не має ніякого відношення до української архаїки. Ну, звичайно. Немає ніякого. І це слово кумівство тут недоречне. Це глибоко архаїчне українське слово, воно насправді несе негативну конотацію, це ну, минуле, це такий трайбалізм, чи як там його назвати сучасною мовою. Але це ми маємо справу швидше в урядовому кварталі ніякого кумівства немає. Тут швидше це організована злочинна діяльність. Абсолютно. В першу чергу це організована злочинна діяльність. Ми через слово кумівство ми пом'якшуємо те, коли на важливих посадах опиняються люди завдяки якимось там родинним зв'язкам чи якимось лівим причинам, а не завдяки патріотизму, професійності. Кумівство – це по родинних зв'язках когось влаштувати на роботу. А те, чим вони займаються, це провести людину для розкрадання держави, для здійснення злочину, а не влаштування на роботу. Ну, це по суті, ну, так. Би, принципово. Але в цьому місці хотів би нагадати момент, коли заарештовували, здається, голову Київської податкової,
І в неї в щоденнику тоді ще багато хто казав, чи варто читати, чи ні, написано заробити мільйон доларів. Вони вважають, що вони заробляють. Вони прийшли на посаду і цей мільйон доларів на хабарі заробили. Раз ми вже згадали про фонд держмайна, а де дівся Дмитро Синиченко, попередній керівник держфонду? Чесно, навіть не знаю. Мене його доля цікавить, тому що я з ним особисто знайомий, він був головою виконкому ГПРА. Треба подивитися, чи часом... В 2005-2006-му... Можливо, його послом в Гондурас викликали? Ні, він в Бігах, кажуть. В Бігах. Більше того, він же ж теж призначений, ну, за часів. Нас і голова Нацбанку призначений Зеленським. В Австрії ховаються і кримінальні справи на нього відкриті. Так що, ну, напевно, не вистачило всі місця десь послами. Декому доводиться просто тікати. Гаразд, я думаю, ми тоді вже по всіх новинах пройшлися. Ми дякуємо всім за увагу. Дивіться це відео на каналі Назара Мухачова «Свій до свого по своє», ну і на моєму каналі «Трігер». До побачення, до наступних зустрічей. Дякую.